В Україні проживають понад 4 мільйони парафіян католицької церкви. Це друга після православ'я за чисельністю християнська конфесія в Україні. Церкви західного та східного обряду найчастіше відзначають Великдень у різні дні. 20 квітня християни західного обряду відзначили Великдень. Святити свої Пасхи прийшли до кафедрального собору Святого Мартина. Кажуть, це свято дуже цінують і завжди радо йдуть до церкви. Христос вілагошаго. Це дуже важливе свято. Це найважливіше свято в житті нашій. Це воскресіння природи, воскресіння Ісуса Христа. Це дуже є важливо. І це настільки дає натхнення, піднімає нас в настрої, в всьому, а нас старих особливо. Це найщасливіше в моєму житті. Яка б я не була, старенька, молоденька, але Ісус народився, Ісус воскрес. Це для мого щастя найкрасивіше свято. Важливе це свято, тому що ми католицьку Пасху святкуємо. Важливо, як Пасха завжди важливо. Важливо, як для мене, так і для сім'ї важливе. Знав, що Ісус Христос воскрешається, Він помер за наші гріхи, і ми маємо шанувати цей праздник. Для усіх християн Великдень символізує перемогу над смертю та очищення від гріхів. Тому світле Христове Воскресіння відзначають з особливою шаною.